не чули, тихо було, спокійно спали, ніч спали, а воно гукнуло десь все, повилітали боси, голі, тоді вже подівались, понаходили тряпки. Тобі така робота, що я можу сказати? Вийшли, де все, все зруйноване, все, нічого нема. На наш стариків тепер оце що? Надіяли, що буде хоч трохи якось ще жити, а воно бачите, як вийшло. Стрес такий для нас, для стариків, для двох. Він хворий після двох операцій на серці.